Доброго вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. 53 мільйони гривень з державного бюджету у 2013 році вітчизняний уряд планує виділити на охорону здоров'я. Чи будуть додаткові поїзди та пільги на проїзд у залізничному транспорті? Крижана небезпека висить над головами перехожих. Для громадських організацій 2013 рік буде насиченим. Три мільйони гривень з державного бюджету у 2013 році вітчизняний уряд планує виділити на охорону здоров'я. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров на зустрічі зі студентами Національного медичного університету імені Богомольця. Як зазначив голова уряду, коштів недостатньо для системи охорони здоров'я. Але наразі це той максимум, що може виділити держава в нинішніх умовах. Медична система, створена за радянськими принципами, давно себе віджила. Нині, вважає прем'єр-міністр, необхідно продовжувати реформи у системі охорони здоров'я через кваліфіковані кадри на місцях. А те, що в Україні дефіцит медичних фахівців, не причина для песимізму. Адже навантаження на одного вітчизняного лікаря в 10 разів менше, ніж, приміром, в Німеччині. А скільки наш хірург робить операції, порівняємо, наприклад, з будь-якою німецькою клінікою. І вдруг замітимо, что нагрузка на врача или количество операций, которые делает наш врач, почти в 10 раз меньше. Так? А сколько наш больной находится на стационарном лечении? И вдруг обнаруживаем, что наш больной, человек, поступивший в больницу, находится на стационарном излечении почти в 3 раза больше, чем в любой европейской стране. Для виховання кваліфікованих лікарів має бути створена сучасна медична база. За словами Миколи Азарова, в Україні для цього робиться усе можливе. Лише у столиці наразі створено сучасні медичні центри, де хворі можуть отримати кваліфіковану допомогу, а лікарі – хорошу практику. Ми повинні готувати дуже хороших і сучасних лікарів. Є у нас для цього можливості? Звісно, є. Перш за все, такі можливості повинна створювати лікарська база. Так? Тобто ті лікарні, на базі яких можна стати хорошим хірургом, хорошим терапевтом. Ці лікарні повинні розпалагати сучасним діагностичним обладнанням, сучасним лікарським обладнанням, сучасною практикою. Нині хороший лікар цінується набагато більше, ніж посередній міністр. Відповів голова уряду на запитання студентів і про формулу свого успіху. Та закликав молодь зосередитися на професійному рості, а не думати про міністерські крісла. Коли я вчився в Московському університеті, и заканчивал его, я вовсе не мечтал и не думал даже об административной карьере. Я наоборот хотел стать глубоким специалистом в своей области. То есть хотел достичь успехов в той науке, в которой я специализировался. Это была геофизика. Медичний університет Богомольця має давню історію. Нині цей заклад входить до Болонської хартії, йому доручена розробка програми охорони здоров'я. Та головне, за словами ректора університету Віталія Москаленка, 53% випускників після закінчення вишу їдуть на село, туди, де кваліфікований персонал цінується найбільше. Ми маємо за останні 5 років 1300 патентів на різні відкриття і методи лікування. Маємо 200 клінічних баз, де йде підготовка наших лікарів. Це кращі клініки, інститути нашої держави. Зустріч прем'єр-міністра зі студентами-медиками збіглася із відкриттям лекційної аудиторії імені Володимира Караваєва, вітчизняного світила хірургії, першого декана університету, сучасника Миколи Пирогова. На знак поваги ректор закладу академік Віталій Москаленко вручив голові уряду відзнаку почесного професора Національного медичного університету. Своє повноліття відзначили українські правоохоронці. З нагоди 21-ї річниці Дня міліції у столиці відбулися урочистості. Провели молебень у Києво-Печерській лаврі та вшанували пам'ять міліціонерів, які загинули під час виконання службових обов'язків. До низки привітань також приєдналися перші особи держави – прем'єр Микола Азаров та президент Віктор Янукович. Детальніше у наступному сюжеті. Україна у 21-й відзначає День міліції. Зранку правоохоронці взяли участь у молебні у Києво-Печерській лаврі, а також поклали квіти до меморіалу скорботної матері. Таким чином вшанували пам'ять міліціонерів, які загинули під час виконання службових обов'язків. Працівникам міліції, їх родинам, дітям, ветеранам органів внутрішніх справ професійної вдачі.
Це дуже головне, тому що професійна вдача, вона пов'язана з професіоналізмом, вона пов'язана з ефективністю діяльності працівників міліції на благо наших громадян. По обіді урочистості відбулися в МВС. Правоохоронців привітав прем'єр Микола Азаров від імені президента. Висловив впевненість, що завдяки високому фаховому рівню і надалі будуть зміцнювати правопорядок в державі. Захист честі і гідності громадян та інтересів держави від протиправних посягань є пріоритетними завданнями органів внутрішніх справ України. Здійснення щоденної, нелегкої місії, покладена на працівників міліції, потребує виняткової відповідальності і сумлінності. Від себе глава уряду зазначив, 2012 рік можна занести в актив у роботу міліціонерів. Вони вдало виконували обов'язки під час Євро-2012, пожеж на Херсонщині влітку та у нинішні морози. В зв'язку з прийняттям нового кримінального процесуального кодексу перед міліцією виникають нові масштабні задачі. В ее распоряжении предоставляются более современные и действенные, одновременно более гуманные механизмы борьбы с преступностью. За словами Миколи Азарова, реформувати правоохоронну галузь варто зважено. Покращити інформаційне забезпечення, не допустити масового скорочення слідчих та оперативних підрозділів, забезпечити кадрову стабільність, а також розмежувати функції правоохоронних та інших органів у боротьбі зі злочинністю. А тепер до новин краю. Наслідки снігопадів в області ліквідовують. Сьогодні 374 одиниці техніки та близько 1800 спеціалістів очищають дороги краю. Поки що сполучення нема із 97 населеними пунктами. Найбільше таких у Борщівському, Гусятинському, Кременецькому та Чортківському районах. Якщо надалі погода сприятиме, автошляхи планують звільнити від заметів до кінця тижня, повідомляє Управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення облдержадміністрації. Тернопільські дахи у полоні Бурульок. Крижана небезпека висить над головами перехожих. Лише деякі покрівлі комунальникам вдалося очистити. Хто відповідає за безпеку перехожих, з'ясовували наші кореспонденти. Ей, гражданина, ти туди не ходи, ти сюди ходи, а то сніг башка попаде, зовсім мертві будеш. Боротися із бурульками на дахах житлових будинків – завдання працівників житлово-комунального господарства. У приватному секторі крижану небезпеку повинні усувати жителі будинків. Проте, хто ж відповідатиме за здоров'я постраждалих внаслідок падіння бурульок, ми намагалися запитати у заступника начальника управління ЖКГ, благоустрою та екології міської ради Анни Муци. Посилаючись на зайнятість, вона не прокоментувала ситуацію. У понеділок на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій вона сказала, що де неможливо зараз збити бурульку чи зняти сніг, там повинні бути огороджувальні стрічки. В першу чергу це заходить до магазинів, до аптек. Ну, ми знаємо, що перший поверх практично всі є нежитлові приміщення. До цих нежитлових приміщень мають бути огороджувальні стрічки і попередження, що заходити небезпечно, щоб звертали увагу. У центрі міста на даху кожного другого будинку висять бурульки. Прохід під деякими із них і справді відгороджений стрічками. Але не кожен перехожий звертає на це увагу. Для дітей символічні стрічки і зовсім не є перешкодою на шляху. Ну, якщо чесно, навіть над тим не задумувалася. Просто йду, напевно, так на удачу, знаєте. Але, судячи з бурульок, вони великі, треба про це подумати. Ну, в принципі, страшно, тому що різні є випадки по телевізору чути із новин про бурульки. Але я думаю, що ми всі ходимо під покровом Всевишнього. Думаю, що буде все добре. Уважніші перехожі намагаються оминати небезпечні дахи і скаржаться на погану роботу комунальних служб. Стараюся йти в стороні. По сторону, звісно, стараюся. Особливо тут в центрі то дуже тяжко йти, щоб вони впали. Не прибирають нічого, та і на дорогах подивіться, що робиться. Обхожу. Під домами не ходжу, стараюся обійти або по дорозі щоб подивлюся, якщо нема, то вже тоді прохожу. От. А так само незадоволена комунальною службою, що стільки вон всі, навіть на тротуарах не можна пройти. Колись техніки було мало, але була ефективна техніка, ви розумієте? І снігу такого не було. А сніги такі були, от я живу над ставом, розумієте, такі були сніги, що двері відкриєш, і так ось, і якось встигали прибирати. Було більше людей тих, знаєте, хоч була
ручна робота, але вони роботу робили. Ну, а я не знаю зараз, де діла техніка. Вони що думали, що весь сніг в Африку піде, чи що? І лише одиницям пощастило стати свідком того, як знімають бурульки з покрівель. Звісно, боюсь, щоб на голову сосулька не упала. Но, в всякому випадку, я вижу, що борються. Там ще себе проходив по бульвару, що це саме, возле пам'ятника Галицькому, смотрю, там альпіністи лазять, щось чистять, там перегородили дорогу, сосульки вбирають. Тобто, що-то роблять потихоньку. Про те, хто несе відповідальність за безпеку перехожих, дивіться у наступних випусках «Вістей ТТБ». Тринадцятий рік для громадських організацій буде насиченим. Новий закон, який набере чинності з 1 січня, декларує багато змін. Також у наступному році у Тернополі зберуться лідери громадських організацій на світовий форум. А ще вперше українські громадські організації можуть поборотися за грант у Європейському молодіжному фонді. Це та інше обговорили на засіданні ради з питань молодіжної політики облдержадміністрації. Вже протягом 5 років значних змін серед громадських організацій немає. Навіть кількість їх відчутно не збільшується. З понад сотні зареєстрованих активно діють 20-30 об'єднань. Ініційовані ними проекти, заходи, семінари, тренінги – суттєва допомога, відзначає начальник управління у справах сім'ї і молоді облдержадміністрації Наталія Найчук. Всі платежі і зобов'язання перед вами ми виконали. Всі проекти і програми, які подавалися до нас на конкурс, ми профінансували. Тому, в принципі, ті зобов'язання в частині підтримки ваших фінансових, верніше, в частині фінансової підтримки ваших проєктів ми витримали. Я розумію, що це досить мала сума. Трошки більше 100 тисяч – це не та сума, на яку можуть, верніше, це не та сума, яка могла би, мусила би виділятися на підтримку ваших програм. Але, на превеликий жаль, це є четверта частина від усього бюджету управління. Фактично, це 25, навіть більше, десь 32% від усього бюджету управління. Враховуючи, що інші багато заходів ми не включали в конкурс, а фінансували просто за підтримки управління, або управління виступало співорганізатором. Оскільки громадські організації в Україні є неприбутковими, то провести навіть елементарний захід важко. Як правило, кошти знаходять прудкіші. З наступного року вперше громадські організації України можуть пропонувати проекти на розгляд Європейській комісії. Цього року Україна, тобто молодіжні організації з України, можуть подавати молодіжні проєкти на програму Європейської Єврокомісії молодії, яка діє до 2013 року. До того року, тобто 2014, організації з України могли бути тільки партнерами іншим організаціям з інших країн, які подавали. Там шалений бюджет 900 мільйонів євро на 7 років. Багато нововведень і на законодавчому рівні. З 1 січня анулюються територіальні обмеження діяльності, тобто відтепер не буде статусів місцевий, районний. Діятиме організація незалежно від місця реєстрації. Для переоформлення документів відведено термін 5 років. Нетішним є закон для осередків всеукраїнських об'єднань. Їх перейменують. Процедура створення нової громадської організації буде спрощеною, а ще громадським організаціям дозволяється займатися підприємницькою діяльністю. Закон зовсім новий, зовсім нова редакція, зовсім нові вимоги. Десь, можливо, він демократичніший, десь, можливо, не дуже для деяких, особливо це стосується місцевих осередків всеукраїнських організацій. Вступає в дію з 1 січня 2013 року. Детальніше про зміни щодо оформлення та діяльності громадських організацій можна дізнатися у Головному управлінні юстиції у Тернопільській області. Різдвяні канікули – час подорожей. Одні поспішають на зустріч Нового року до родини, інші вирушають у романтичні місцини. Про додаткові поїзди, пільги та акції – Валентина Павлишин. Перед святами кількість тих, хто подорожує залізницею, збільшується. Традиційно тернополяни замовляють квитки у касах попереднього продажу за 45 діб. А чи можна придбати квиток сьогодні? На Крим. А як думаєте, є квитки? Я думаю, що є. Але мало, але є. Але має бути. Я дивився в інтернеті просто. Десь там ще 8 квитків лишилось, по-моєму. Думаю, що вже нема. Ну, якщо десь так, там, де багато народу відпочиває, думаю, вже нема. Вже всі... А де багато народу відпочиває?
купували більшість, так. Тим, хто ще не встиг купити квиток, не варто засмучуватися. Врахувавши попит, «Укрзалізниця» ввела додаткові поїзди на усі напрямки. На Ужгород три додаткових поїзда. 225-й Харків-Ужгород, 207-й Київ-Ужгород, 557-й Одеса-Ужгород. До Києва було дано три додаткових поїзда. 208-й Ужгород-Київ відправляється 22:40 і в 6:41 в Києві. 554-й Тернопіль-Київ, 14:43 відправляється і 21:25 буде в Києві. 220-й Івано-Франківськ-Київ, в час 18 відправляється і в 10:07 в Києві. Був даний також один поїзд додатковий до Харкова. Називається поїзд Ужгород-Харків, номер 226-й. З Тернополя відправляється 21:00, 15:05 буде в Харкові. Також був даний поїзд один до Сімферополя, номер 510, додатковий поїзд, номер 510, Львів-Сімферополь. 18:43 відправляється, в 17:30 в Сімферополі. І ще до Одеси один додатковий поїзд, номер 558, Ужгород-Одеса. 21:23 відправляється, 7:59 буде в Одесі. Тим, хто користується пільговим проїздом, треба мати при собі оригінали проїзних документів. Якщо подорожуєте з дитиною, свідоцтво про народження. Правила проїзду для інвалідів, які користуються талонами, цього року змінилися. Інваліди і учасники війни, які їдуть по талонах, колись користувалися безкоштовним проїздом, коли було надано в касу талон цього року і минулого року, або цього року талон і наступного року. Тепер цього є зміни, діють талони тільки цього року і минулого року. Два талони використати цьогорічного і наступнорічного не можна. Інформація про те, що з 1 січня 2013 року придбати квиток на поїзд можна буде лише маючи паспорт, не підтверджена офіційно. Та залізничники радять завжди мати при собі цей документ. Новорічні свята – час подарунків. На залізниці також є акції. Зараз продовжена акція для дітей-інвалідів, дітей загиблих шахтарів. Продовжена акція на 2013 рік. Їм надається безкоштовний проїзд в загальних вагонах і в плацкартних вагонах. Також продовжена акція для інвалідів, учасників війни, які їдуть люди, які їдуть по талонах. Вони також їдуть безкоштовно і їм надається безкоштовно при тому, коли вони купляють проїзний документ по талонах, їм надається безкоштовну постіль і безкоштовно чай в поїзді. У передсвяткових клопотах не забувайте правила безпеки на залізниці. Заходьте у вагони і виходьте з них тільки після повної зупинки поїзда. Астрологи кажуть, зустрічати рік змії слід з делікатесами на столі, адже ця рептилія любить розкіш. У святкове меню рекомендують додати кролика, має бути риба або ж ікра. Оскільки обійдеться новорічна розкіш тернополянам та які ціни на вже традиційні харчі у святковому меню – у сюжеті Надії Турчин. Баночка червоної ікри вагою 140 грамів коштує від 60 до 100 гривень. Ціни на рибу різноманітні. Товстолобик – 12 гривень, карась – від 10 до 17, короб – 24-25, щука – 35 гривень за кілограм. Передноворічний ажіотаж цьогоріч на вартість продуктів не вплинув, зазначають статистики Тернопільського міського ринку. Ціни на м'ясо стабільні. Бажана на новорічному столі кролятина коштуватиме від 70 до 100 гривень. Не обходиться свято і без м'ясного. Чинка коп. Копчина, наприклад, від 72 до 85 гривень. Полядвиця копчина – 80-120 гривень. Бочок – 50-59 гривень. Ковбаса домашня – 60-70 гривень. Сервілат – 55-65 гривень. Ковбаса Дрогобицька – 65-79 гривень. Ковбаса Московська – від 69 гривень до 110 гривень. Традиційною новорічною стравою є олів'є. Ми порахували, скільки вартуватиме наїдок. Якщо брати з розрахунку на мою сім'ю, у мене велика сім'я, в основному хлопці, і я роблю велике, багато олів'є, то якщо брати на велику пачку, наприклад, на 10 яєць, так, на 400 грам вареної ковбаси, на одну пачку майонезу велику, значить, це обійдеться приблизно 52-55 гривень, включаючи моркву, огірок, все-все.
це включаючи. Жодне свято не обходиться без фруктів. Традиційні апельсини вартують 18-19 гривень, мандарини – від 13 до 16 гривень за кілограм. Заощадити допоможуть яблука та груші з власного саду. Обов'язковими для багатьох є солодощі. Ціни, я думаю, досить привабливі і може собі дозволити всяка людина. Самий дешевший торт, який можна придбати, він є смачний, то є Наполеон. Його кілограм ваги коштує 40 гривень. Людина може придбати як 100 грам, так і більше, ніж кілограм. Самий дешевший – 40 гривень, а самий дорогий – то є сирник з вишнею, з шоколадом або з родзинкою. Дуже смачний сирник, правда, його вага трошки, ціна, тобто, інакша. То вже є 61 гривня за кілограм. Важко уявити новий рік без ялинки. Аби прикрасити лісову красуню, слід витратити ще пару сотень. Ціни на новорічні прикраси не зросли. Електричні гірлянди навіть подешевшали на 5 гривень. Прикрасити невеличку ялинку обійдеться у 150 гривень. Іграшки на велику вартуватимуть до 300 гривень. Ігрушки в нас від 50 копійок. І до самі дорожчі – це символом року змією – 13 гривень. А які найбільше користуються попитом? Поки розібрали, вона тільки лишила це символом року змією, то розібрали нас всі. А саме більше користуються і ті менші по 50 копійок, по 2 гривні, і середні беруть по 2,50 в основному. Вогники йдуть від 14 гривень, це вже за 100 лампочок. Тож беруть на маленькі ялиночки більш ціна, більші ялиночки дорожчі беруть по 35 гривень, по 50 гривень. Кінця світу не сталося. Тернопільські студенти відреагували на це сучасними танцями. У центрі Тернополя організували флешмоб. В акції взяли участь студенти всіх вишів. Репетиції тривали 3 тижні. Учасники флешмобу розповіли, що їм цікаво було відтворювати в рухах колізії людських стосунків. Зокрема, перемогу добра над злом. Така легендарна дата 21.12.12. Така, як всі прогнозували, що кінець світу. І ми отак до кінця світу зробили їм таке зухвалення. Ні, всього не буде, що будемо жити довго. Як активно беруть участь студенти, так і ми показали це в танцях. В тому наші рухи показували, що добро спочатку зло перемагало, а потім в кінці це показало, що добро перемагало. Отож, життя продовжується, і на цій оптимістичній ноті ми закінчуємо наш інформаційний випуск. Гарного зимового вечора бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і до зустрічі у наступних випусках «Вістей».